Рятувати міста на степовому фронтирі непросто. Отут у нас багато миколаївців, і ми з паном Полтариком обговорювали, можливо, на День весняного Миколая як покровителя Запорізької Січі святкування Дня міста призначити. Зокрема, історія, яка стосується його населення, і подій, які були ще до того часу, коли Російська імперія почала проводити там якусь свою таку вже більш активну, експансивну політику. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Your Atlantic Course. And I'm your host, Mel. In today's episode, we will explore Mariupol's history, dating challenges and regional rebranding, emphasizing its historical and contemporary importance. If you want to find more about this subject, please continue watching this video and don't forget to press subscribe to our channel so you don't miss out on any of our videos in the future. Our first guest, Ivan Studzinski, tells how starting from the onset of the Russian-Ukrainian war in 2014, there has been a notable effort to redefine the image and identity of the Donetsk region, Oblast, and the border, southern Ukraine. Initially, this rebranding focused on superficial and tourism-related aspects. However, there is a growing recognition of the need for its rebranding to carry a deeper historical and historiographical significance. Let's listen to what he means. Ми фізично в українському домі, в українському кризовому медіа-центрі, що, от, здається, в 2015 році тут вже був такий захід проведений цікавий «Still on the Step», присвячений іноземному капіталу на Донеччині. Для багатьох це було таке відкриття. От, і досі, власне, відбуваються якісь такі цікаві заходи, пов'язані з таким, не знаю, може переосмислення тут і невірне слово, з більш, напевно, перевідкриттям от історії цього краю, а зокрема історії, яка стосується його населення і подій, які були ще до того часу, коли Російська імперія почала проводити там якусь свою таку вже більш активну, експансивну політику. Що можу сказати? Вітається сьогоднішня дискусія. Український інститут національної пам'яті – це не наукова установа. От, тому в цьому питанні ми більше покладаємо, звичайно, от на вас, шановних фахівців. Єдине, що там я особисто як науковець можу зауважити, що безперечно дискусія має бути фахова, концептуальна, і слава Богу, і завдяки вам вона така і є. Ось, і в цьому плані інститут може всіляко підтримати такі рухи. Ну от, зокрема, з останнього, що можу ще згадати в цьому контексті, це Український інститут національної пам'яті в 2020 році був ініціатором виходу колективної монографії про історію Півдня України. Ось тут пан Віктор сидить, один з співавторів, ось також пан Володимир. Зараз вже під час повномасштабного вторгнення всі ці теми, ясна справа, що актуалізувались, але і наповнились певними новими подіями і змістами. От, зокрема, що стосується Маріуполя, то нещодавно Український інститут національної пам'яті спільно з Центром дослідження воєнної історії Збройних сил України відкрили виставку про нескорені міста, міста, які отримали зараз почесну відзнаку «Міста-герой». І ось уже це такий, напевно, як переданонс можу зараз зробити, що також наш інститут спільно з паном Андрієм Марусовим зараз працює над виставковим проєктом, присвяченим саме Маріуполю, історії Маріуполя. Next we have Victor Brekhoninko, the doctor of historical sciences, discussing the complexity of dating cities on the steppe frontier. He emphasizes that the distinction between stable settlements and those on the ever-shifting frontier, where the border constantly changes due to competing forces. Let's take a listen. Взагалі датувати міста на степовому фронтирі непросто. І до цього треба підходити дуже зважено і з розумінням відмінності між стабільним світом і населеними пунктами у стабільному світі, і населеними пунктами на фронтирі. От. Тяглість поселення в стабільному світі – це одне,
а тяглість на фронтирі – це трошки інша річ. Оскільки сам фронтир передбачає, що ця еластична межа між опонентами і між претендентами на ці терени, вона постійно рухається. А особливо в нашому степу. От коли одні претенденти там християнські, в нашому випадку українські козаки, здобувають перевагу, вони просуваються далі на південь, коли ні, все відкочується назад. І теоретично можна припустити, що одні ті самі місця, якби одні ті самі поселення, вони відновлюються, але відновлюються через певний час. От, і тому, є, наприклад, одна справа датувати там Київ чи якесь інше місто. От і тут ми можемо жорстко дотримуватися принципу тяглості поселення. А з іншого боку, от це все, всі населені пункти, котрі виникли на степовому фронтирі, у степовому підчерів'ї України. Тут ми повинні легше подивитися на проблему тяглості поселень, от, і допускати перервність, але в межах якби загальної лінії. От, бо, скажімо, на підставі того, що я сказав, провести лінію там від часів до нашої ери і до 18 століття не вдасться. От. І з іншого боку, ми повинні тут розуміти ще такий момент, що з'ясування дати, умовної дати заснування поселення – не означає, що це все устінюється один раз і навіки. Подальші історичні дослідження можуть скоригувати і суттєво скоригувати наукові уявлення з цього приводу. І тому на перших порах, от мені здається, що треба дотриматися тієї точки зору, коли ми не будемо смішними от для усього світу. І зупинитися на тій даті, яка дає з найбільшою вірогідністю право говорити про безперервність, враховуючи обставини степового фронтиру, от поселення, яке потім в кінцевому рахунку от дало нам Маріуполь. І от мені здається, що на перетині оцих, а потім в перспективі дослідження можуть якби задавнити от цю дату. От, і це буде цілком нормально. Тому мені здається, те, що сказав пан Володимир, от перед цим, от воно, власне, найбільше пасує під цей момент. Тут ми відразу відіб'ємо всі аргументи можливих критиків, і, які критикують не з наукової, і критикуватимуть не з наукової, а з ідеологічної точки зору. Оскільки коріння міста сягають козацьких часів, часів вольності війська Запорозького низового. От і власне, це руйнується концепція Новоросії от 1746 роком. Next, Сергій Куценюков, chairman of the board of the Defense Fund of Ukraine, suggests changing the date for celebrating Mariupol Day and considers celebrating it on the day of spring, Nicholas, the patron saint of Zaporizhzhia Sich, to begin the holiday season. Let's listen. Ми також обговорюємо, коли святкувати День Маріуполя. Я там викладав варіанти, тобто, пам'ятаєш стару дату 10 вересня, це прив'язка була до освобождение города Мариуполя, ну, або Жданова от німецько-фашистських захватчиків в 1943-му. Потім останні 6 років святкували, о господі, в 20-х числах вересня. Ну, ми не знали, прив'язка до чого була. Можливо, перший раз до заміни тротуарної плітки в центрі міста, як жартували, оця дата. Ну, або, я там знаю, до Різдва там Богородиці 21 вересня, ну, або в цей день також народився Рінат Ахметов, ну, то вже таке. Хоча зараз Новоюліанський календар,
календар ПЦУ і Різдво Богородиці 8 вересня, так що там статус змінився. Ну, як вважаєш, бо отут у нас багато миколаївців, і ми з паном Полтарком обговорювали, можливо, на День весняного Миколая як покровителя Запорізької Січі святкування Дня міста призначити. Ну, і заодно курортний сезон відкривати. Вадим Задюнський, Doctor of Historical Sciences, speaks next. Let's take a listen. Також часто згадуються і події 1743 року, навіть з прив'язкою до 6 червня, здається, 6 червня 1743 року. От, якщо вже існує поселення Кальмус, якщо воно має статус відповідного адміністративного центру, якщо дійсно доведено буде передання всіх об'єктів місцевої інфраструктури, включно з храмом, грецьким переселенцям з Криму, то тоді сам факт безперервності вже буде доведений. І, як на мене, це цілком логічний і визначений шлях, котрий дозволить нам впевнено, принаймні на даному етапі, впевнено вести мову про заснування міста Маріуполя як безперервного населеного пункту саме з часів існування козацьких поселень в цьому регіоні. І це є дуже важливим, це є дуже слушним, я скажу більше, що це є навіть з точки зору сучасної російсько-української війни, це є теж дуже важливо підкреслити статус і значення української козацької військової традиції, української козацької державницької традиції для оборони, для творення, для розвитку українства в цьому регіоні, в регіоні Приазов. Last but by no means least, Vadim Melnyuk, local historian of Mariupol. Let's take a listen to what he has to say. Я схиляюся більш тому, щоб шукати рік заснування Маріуполя десь наприкінці 16 століття, коли було засновано місто Кальміус Адільгіреєм, сином хана Дівлет-Гірея, в гирлі Кальміуса. Але я разом з цим погоджуюсь, що ніяких таких серйозних письмових свідчень не існує, які б доводили, що це місто існувало безперервно. Те, що це місто Кальміус і у козаків Кальміус, це, ну, паралелі, але те, що місто існувало безперервно, тут ми не можемо сказати, тому у нас є куди рухатись. Також на карті Пітера Бергмана 1702 року, яку тут вже обговорювали, написано, що в гирлі Кальміусу місто мертве. Наскільки вони були мертві, ми теж не знаємо, але написано мертве. Тому я так вважаю, що на даний час роком заснування Маріуполя треба вважати 1743, коли у нас з'явились перші свідчення від 25 квітня 1743 року, що докази, що в гирлі Кальміусу існувало поселення запорізьких козаків. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian War, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find more information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!